О, порядок. Ну, тепер мені се видить, що ми вже в онлайнове. Ну що, всім добрий вечір. Досить ми ся давно не виділи. Напослідись ми стрімили, а чи може 3 тижні назад, це щось таке. Що було досить давно. Низько ми з вами, гися обіцяло, будемо говорити за лемківський діалект Польщі. Ну, і це досить так генерально сказано, бо тяжко всі тут діалекти назвати сугубо лемківськими, і перед тим, як за них говорити, треба раз нам дефінувати, що таке лемківські діалекти, чого ми їх кличемо лемками, чи вони самі себе кличуть лемками, і так далі, і так далі. Ну, та представлю вам низько свого колегу, котрий з нами низько буде на цьому стрімові. Звати його Максим Равлюк. Поклонися людям. Добрий день. Ну, тут тебе люди, видав, не дуже знають. Розкажи за себе так, може, в двох словах, хто ти такий, відки ти, і чого тобі ці діалекти інтересні. Маю на ім'я, як już повіли, Максим. Pochodzę z села Кінської. То на мапі така зелена мітка. Виже над Саноком. Стąd pochodzять мої дідо. І зараз буду прибував гадати так, як борше гадали там. Зато же pochodzę з тої частини перехідної до Лемковини, зато і інтересуюся тими діалектами і хотів би повісти трошки і вам. Зато то, що рахувати за лемківський діалект, що не рахувати, які суть різниці між там говірком одного села, а другого села і так далі. Ну, супер, супер. Ну, що я хотів зазвідати? Я так тямлю, я не так давно читав твій членик за то, ось не всі лемки кажуть лем, та й не всі люди, які кажуть лем, не всі люди, які кажуть лем, суть лемками. Бо це просто єдна лексема, і ми за одну лексему не можемо просто взяти та й виділити то все, згрупувати в єдно. Ну, я, наприклад, ту маленьку посуну мапу маю долину, укажу вам ще Дарабчик Подкарпаття, і ви сте розуміли, туйки від Ужгорода до Сваляви, сюди, туй теж уже кажуть лем. Або давно так не казали. Значить, і ся лексемася ширить майдале. Можеш нам, Максим, за то мало розказати май детально? Ти за то написав, бо там досить читавий членик. Так. В 19 віку було як? Був неякий житель околиць Мукачева, і він повів, що коло Мукачева гадають, хто не знає гадати, значить говорити. Що коло Мукачева гадають лиш. Зараз, як знаємо, коло Мукачева гадають лем. І за то 2 віки, то та лексема лем ще посунула туди далі на схід. Аналогічні, то та лексема дійшла, видимо, там коло Турки, там, де пішла границя українська, а польська. Там є село такої Сянки. І в тим селі теж гадалем. Зато бойки, які жили там, вони рекли на жителів того села Сянки, що суть лемки. Але, як знаємо, не тільки за одним лексемом можеш повісти, що то такі люди, то такі суть люди, але за
многими якимись там рисами морфологічними, фонетичними і так далі. І в Сянках жили борше і живуть дотераз бойки, але сусідські бойки, зато же жителі, мешканці Сянок гадають лем, прозвали їх лемки. Знова, юж там коло Сянока не гадають лем, там гадають тільки або іно. Тож, видимо, Сянока? Так, Санок на нашій мапі. Преціж, то зараз є в Польщі, то містечко, Сянки, от так, то село, там гадають лем. Але то судбойки. Угу. А як нам туди розділити діалект лемків та діалекти бойків? Які конкретні характеристики ти назвеш сугубо бойківськими, а котрі епін лемківськими? Перше, же бойки гадають і, як і векша часть лемків. З таких словах, як кінь, ніс, кіт і так далі. Але лемки скажуть твердо. Стів і стіл, ніс і, приміром, не приходить мені на гадку друге слово, а бойки скажуть ніс, стіл. Ага, уповідятно м'яко. Угу, я понял. М'яко, так. Ага, значить, у нас у бойків була палаталізація тої приголосної. Так, а глемків не було. Тож така риса, мусимо розуміти, що бойки, а лемки, як часть одного діалектного континіума, плавні переходять єдні в друге. І не можеш так твердо повісти, що ту живуть бойки, а ту живуть лемки. Преці ж може бути мала різниця мовна, яка дасть виокремити виосібнити ту говірку до якогось діалекта. І тут друга така риса, то есть, то теж бойки радший, навіть не радший, бойки скажуть я приніс, він ніс, він віз, там і так далі. Лемки скажуть я приніс, я в'юз, він в'юз. Теж бойки скажуть, крім як тета, скажуть тітка, а лемки скажуть тютка, лемки скажуть мют, бойки скажуть мід, бо українську то буде мед. Я так тямлю, що ми за то й давно говорили, що в українській бесіді теж з тим як не є конкретного балансу, бо там мед або лід. При тому, що мало би бути як єднако, бо воно із єднакої конструкції росте. Так. А ще, в приклад, хочу повісти, що в мене, наприклад, мій дідо теж казав мід, а тепер більша частина людей в селові будуть казати мед. Теж то міняти з часом. То є радше літератський вплив. Мід гадають на Галичині. А już там далі на Волинь, то гадають мед, але і лед. Східне то те українські говори, там гадають мед, але лід. Я поняв. Так, ще з таких рис трошки борше повім. То теж лемки скажуть хлопець, заяць, місяць. Бойки скажуть хлопець, заяць, місяць. Тобто палятально. Ці м'якой.
Аналогічні бойки скажуть воко, лемки скажуть око. Ага. Бойки скажуть вулиця, лемки скажуть улиця. Угу. Інтересно, інтересно. Так, я так розумію, вони теж тільки, може так пусть, діляться на конкретні діалекти. Можемо ми їх погрупувати по якійсь класифікації, так? Так, можемо. На жаль, вийшло так, що лемків було переселено деяку час на Україну, деяку час там на захід Польщі, і ми радше зараз гадаємо за те, що зостало, і за те, що було борше, було давно. І вийшло так, що жоден мовознавця не виділив якісь дрібніші такі групи, за те, що не встигли. Я розумію. Ну, так, згруба можемо повісти. Тут у нас на мапі жовтим виділені конкретно бойківські, то ті, котрі ми тут договоримося називати бойківськими. Далі лемківські, усі другі, так? Фактично так. Фактично так. І треба повісти, що трошки на північ від того жовтого маємо теж нацянські говірки або долівські. Рівно як теж мало там на захід. Загуж по-польську, а по-нашому Загір'я. Там теж така переходова лемківсько-бойківська мова, і був такий мовознавця польський Щібер Жиповіл. Там є таке село Прусік. І він повів, що в тім селі юж лемківська фонетика, але така нацянська лексика. Вже гадають, вимова лемківська, а лексика, слова суд радшej долівські, нацянські. І ще дещо, що хотілося зазвідати. Никей, я вижу, ти тільки на мапі виділив сталий акцент. Ото є тот наголос, так? І так. Я так тямлю, ось на минулому стрімові за діалекти виходного словенська, то та лінія сталого акцента якраз десь тут попіля Свидника, поміж Свидником та Мезилаборцями теж проходила. І можна так оповісти, ось це такий один континуум, і ми видимо, ось по ньому проходить ця лінія сталого наголоса. Вона десь тут як. Десь тут як вона була. Так, воно так і є, що не швидкі лемки мають сталий акцент. І тот акцент не все значить, що є такий, як в українській мові. Як знаємо, що і на Закарпаттю суд, і в Галичині кожне село може повісти щось свого. І так, приміром, є село Команча, будемо днеска по ним гадали. Тує. І там такий фіолетовий. І там був цілком рухомий акцент. Там гадали, приміром, я думам, а не думаю, як український, і не думам, як решти лемків. Там навіть на словенську гадали, приміром, пероги. По-українську то суд вареники. Там гадали пероги. І теж пероги гадали доокола сянока. Команча, сянок, усі, і це якраз на виход в цій лінії якусь накреслив.
Так. І воно так виходить, що на північ от такого твердого лемківського говора маємо рухомий наголос на всхід і на полудне, і то говірки, хоч між ними є така широка межа до 200 кілометрів, але там був подібний наголос. Приміром, можемо зблизити там, де тут два таких пункти Вулюч і Кінської. Угу. І в моїм селі гадали черевики. По-українську то буде черевики. Угу. Виходить так, що наголос української мови є на другий від кінця склад, а в моїм селі на третій від кінця. Черевики і черевики. І здавалося б, що має бути так, що просто переходить наголос на передостатній склад, а так не є. І часто навіть села в центрі Лемковини, навіть за том межом на захід, могли щось повісти з рухомим наголосом, але не так, як в літератській мові. Приміром, село Воля Нижна, і там повіли б там не є ягід, а не є ягід. Ну, інтересний приклад. Хоч лемківський акцент ягід, не є ягід, а там не є ягід. І то село юж на захід від тої лінії. Йо-йо. Ну, так ясно, що це не тверда лінія, а вона така дуже умовна, гися каже, ні? Так приблизно. І фактично є такий міт, що сталий акцент, то є така тверда лемківська риса, яка вирізнює лемківський говір від бойківського говора. Ну, або никавчи на цю карту, ми видимо, що маленько не так, бо туйка суд бойківський. Воно і так, і не так. Угу. Так, зато що східно-лемківські говірки не мають сталого акцента. І навіть деякі центрально-лемківські говірки, є таке відоме село, там є музеум файний, Дзендранова. І там повіли би «отскочив». Ну, на інтересно. префіксі тому, на «од», а не «отскочив», «отскочив». Найбільше тримається тут рухомий акцент і слів. Приміром, може бути юж швидко стало, там коло Команчі є таке село Вислік. Але там я іду, скочив, а не скочив, подумав, а не подумав, і так далі. О, так ясно. В принципі, наголос плаває усюди в цій межі на виход. Я теж пару раз наводив приклад, тож у мене, ну я з Кушниці, та й у мого Цімбура, котрий з Березного, та, наприклад, я кажу вода, він каже вода. Я кажу дай ми води, а він каже дай ми води. Або він лє воду. Ну, так інтересно навішано. Так, ти ж парадигмниться тим, я думаю, що до того ліпше ся буде вернути, коли будемо гадали за ті говірки. От ті говірка вже під Сяноком, Команча, і я там повім коротко, що а як. Йо, добре. Та що, я си так думав, ож можемо зачати слухати деякі аудіоприклади, котрі ми приладили, ні? Так. Добре, я тепер вам включу перше аудіо. Воно буде із села Вулюч. Ми його маємо на мапі Туйкини.
Ой, чекайте. Я вам його приближу, аби ми бачили, де воно. Ну, тут є село Вулюч. І це, я так розумію, локальні його називають Вулюч, бо на карті воно в мене є Улуч. Так, як так. Воно є так доста недалеко від границі з Україною і релятивно далеко від границі з Словаками. Воно, видите, туйка у всьому углові. Так, я тепер включав аудіоприклад. А Максим як його буде чути, не знав. Слухайме, никайме. Трохи борше, тому буде стало трохи допомоги. Але то було пізніше, вже не давали за допомогу. Ну, і ми взяли 20 тисяч, і так кажуть, що робила день і ніч. Ціле життя. Ціле життя. А А скажіть, там лишили воно, і тепер прийшов брат, отаку брату маю, що вона була інакша, то і він був інакший, але то таке. Ну, я то... а тато, як повернули з Яворна, розказували щось про це добро, добро, яке там оповідали, було? сила там люди, але тільки що тато там не мали так зле, бо власне же той поляк, котрий знову ж вони так були биті, що він там був, і якось так же там їх не били так. Але оповідали, сила людей гмерло, як там було в якихось тих сусенках, як ховали. Ну, як вони оповідали, то направду, що ще виплакала до страху. Так, розказували ціле А життя. вони живо так, каже, як już були тут на тих поліції, чи як там, то кажуть, що не знайшли маму, тільки Левковича знайшли. Ну, і там десь були, бо там є Юхник ще на Ольштині, а Юхник, коли же Юхник, то там поїхали, ну, там допіру дістали адрес і приїхали тут. Ну, думав, з цього аудіоприкладу нам раз буде доста. Нагадав ще раз, це був аудіоприклад із села Вулюч в Польщі, Туйка, котрий ми тепер так сміло зараховуємо і длимківським діалектом. Ну, що мені було особливо інтересно за цей аудіоприклад, Зачнемо з того, що інтересний наголос поляк, не поляк, а поляк. Я можу ще повісти таке інтересне. У нас є така фамілія поляк. Не поляк, а поляк. Ось у нас найбільше на самих поляків, як на національність, кажуть поляк. А є у нас окремо фамілія поляк. Досить інтересно це так склало. І ще є одна така характерна риса, вона оповіла тато, не оповіла ні нянько, ні нінько, ніяк, а оповіла тато. Або оповіла гмерли, ось много людей гмерло. Та видимо, тут то та префіксна риса не в, а г. І ще останнє таке, що хотів за епенсись аудіоприклад оповісти, вона оповіла була таку ще сталу фразу «то страх». Як тобі треба акселерувати емоцію того, що ти кажеш. І там тільки тих умерло, що страхи. Ну, у нас теж так кажуть. Що ти можеш оповісти нам? Перше повім за назву. Етимологічна така назва, етимологічна буде Улюч. Але така назва народна, людська така. Людська. Зато же на тих теренах, які там на полудне, на північ і на схід, гадають, то таке придихове в, приставкове. Приміром, воко, вулиця, вона, але теж і вона, в образ на ікону і так далі. Зато і вулюч. Я розумію. Так гадають і волючани, і села доокола. Далі за то же спів.
Перше, że я б хотів виокремити, то то, що лемки мають стягнуто прикметники, приміром, таке, мале, файне, Ага, розумію, молоде. розумію. Бо в нас у нас має повна форма. У нас такое, малоє, великоє. І там теж, волючи, скажу, такое, і тим кавальчику можна було до того почути. Теж слышали змо нестягнену множинну форму. Я знаю, що Закарпаттю не скажуть, приміром, молодий. Скажуть молодий, а молоді, молоди в множині. Угу. А там скажуть молодий, файний, молодий, добрії. Угу. Йо, досить така інтересна риса. Но в тім селі скажуть що. Епентуй вулучі, но? Вулюче скажуть що. І це у них така стабільна форма, основна? Основна форма що. Угу. Powiedz, що ще є звідання? Та я тебе конкретно ніч такого не звідав. Та думаю, можемо йти туди на слідуючий аудіоприклад. То є такий перший село, що виказує якісь такі лемківські риси. Хоч там горі є село, так що називають Руське село. І я тут був вижу такий яворник мовознавця, русський. там дали де така ламана лінія, воля. Ну, я вижу той яворник русський, або не вижу русське село. Трошка виже там. Матице Боже, то їх много, я так не найду. То най. То там юж стартує така лемківська, прелемківська мова, за те, що видимо село там є Павлукома, і там Павлукомі гадали борше братове, сватове, кумове, то є лемківська риса, за те, що доли гадають брати, свати і так далі. Там кумове, братове, сватове, пташкове. Інтересно, у нас тут обидві форми, просто не якось хуснуть. У нас якби брати, свати, і це така дефолтна форма, або братове, сватове теж у нас кажуть. Лиш треба би ся нагадати, у яких іпін контекстах. Чи й в весільних? Ну, не лише. І так далі. Прийшли нам учора сватове. Сяк у нас можу повісти. Або так само можу повісти, прийшли нам учора свати. Або видитмися, що перша форма мені епін у цьому реченню маленько має добре сидіти. А ну ж, будьте добрі, ко нас тепер никат, кіть нас никат дако із Подкарпаття, та напишіть, ба яка з цих двох форм вам май парує, май сидить вам на слух, як у вас май кажуть часто. Це сватове, це свати. І не кажучи в яких контекстах. Бо я бюзивно кажу, що у нас обидвіся кажуть, лише не все є однаково. Я не можу тепер просто дефінувати, яке правило, як то справно казати. Ну добре. Гадався, можемо переходити к слідуючому аудіоприкладові, і то буде видав кінською, так? Так, моє село. Твоє село. Так, чекай. Ага, ти його завер сюди. Добре. Ні, чекай, я тут не вижу. На всьому самому відеофайлі на 3-й минуті, так? Добре. Перебач.
Чекай, справно? Ото цей самий відеофайл? Так, я те метнув його в Телеграмі. Ага, йо-йо-йо. Так, G7 все. Вижу, перебач. Добре. Не туй. Ні. Ні, все, Не порядок. В Телеграмі. Там долов Угу. є аудіофайл. Не на YouTube. Ланка, а аудіо. Так, все. Я включав тепер аудіоприклад із кінського. Слухаємо. Але ж він не живий, бо його взяли, знаєш, він пішов так як шпік на заводу. Щось хотів там від жидів чи від когось дістати, чи то я єдин з Київського, то там дістав, то забили його. А Петра взяли до Росії, і там, то він казав то. Ну, взяли його там на Сибір, він був на Сибірі, Петро. І що він вміє. Ну, яку будовлянку, і він ще записав, що він вміє будовляти. Знаєш, що там валянки такі били кули, там з дерева і ліп'янку ставили. Потім, як що, то до польського війська ще записати. І він ще записав. А Петро Янткові ще ті снило, хтось до нього кликав, а Янтко був гноничий. Петро пущі. І він ще зірвав, прийшов до тата, 12 година була. А тут теж якийсь злий дух був. Янтко прийшов, наш Петро не живе. Вони почали плакати, бо не живе Петро, що його забили. А Петро на швата прийшов. Ну, прийшов на Вилею, а зараз прийшов в тим військовому вбранню, він трошки десь передримався чи рано, зараз прийшов до нас. Він так був Петро, як тата син і мами. Ну, такий був. Він сам себе брав їсти. Я готувала давно такі вечорайки були, гриби були так з картофлями, з молоком, а він то bardzo любив. І чекав, що ти готуєш. Чекав, в порядку сиджав півлітровий Петро, начерпався, молока се наляв, так був, як свій чоловік. Яка в то час була там що таке велике. Я так гадав, що була деяка родина, що там було. Бо Петро вернув, Петро приїхав. Може, наша з том Вандю не була ладна та Вандя, але він і ноги мусив мити. У нас і сама ноги не вмила. Ну, все, кінчився наш аудіоприклад вибраний. Нагадав вам ще раз, ото був приклад із села Кінської, ту, якого маємо на мапі позначене темно-зеленим. І це є таке село, з котрого сам Максим. Що мені було інтересно із цього аудіоприкладу, наприклад, там на зачатку вона казала з дерева. З дерва. Не з дерева, а з дерва. Тут маємо одне слово, в котрому ми видимо неповноголосся. І ще у такій інтересній формі, бо видів у словацьких руснаків подеколи проскакує такої з дерева, або не чуємо нігде такого, бо казали з дерва. З дерва. Ну, ось це така інтересна риса. Ще що се тут виписав, паніка казала до него, не до нього, а до него. З якого теж часто не зустрічав. Інтересний наголос у слові Петро, уємньове Петро. А ще, що мене дуже зчудувало, ось там я чув фонему «е», або не всяди.
Ну, тобто я її чув пару раз. Наприклад, була там фраза такий був, там було файно чути фонему або попіля того чув на тому самому етимологічному містові фонему було там били, било, та й таке. Можеш нам розказати за тому й детально, що це там творить із фонемом та й як це воно там мішать? Так, зачну з того, як гадають Є такий теж міт, що всюди гучить однаково. То не є так, а не в Закарпаттю, а не на Лемках. І на то впливають різні чинники. Приміром, в префіксах в може бути як у войте, вомня, хоч правдива форма вімня. Або вім'я, але там пішла вирівняння і буде вом'я, то теж корови. І на Лемках часто так буває, що там далі, приміром, буде село Тельова, там на мапі зафіксовано, як кажуть, дем, а не дим. Тобто дем. Ото аж там гет, Гет. Тельова. Так. Зато то ті селі теж будемо гадали. І так виходить, що то воно баршся мішать з Деякі слова мають деякі слова мають В тім селі моїм суд 3 чоловіка, же, отак повісти, як чоловік, то є людина, 3 людини, які гадають тамтейшу мову. І ото та бабця, вже є моя родичка, вона має ото мішаної. Але там був один газда, і тот газда гадав чистіше, як вона гадає. І думав си, що то трошку є зв'язано з тим, що дома już гадають по-польську. І то вона гадала до мене. І так вийшло, що та польська фонетика могла вплинути на ту руську фонетику. Ну, ясно. Правдиво. Розумію. І воно могло трошки перемішатися. Зато, що то не є українською а такої речі, як по центру польської. Такої в другий бік. Ну ж, будь добрий, кіть, можеш тепер пообзирати стрім. Я тільки відкрив IPA чарт гентот. Просто хочу вказати, що у мене фонема приблизно десь тут сидить, де є неутральна шва. І я так бачив, що чим вище по мапі йдемо, тим воно має лізе далі від горі і по цьому чартові. Бо десь там попіля Березного, попіля Перечина у нас, то та фонема вже не ту йде у мене, а вже многом вище попіля сії фонеми, попіля цього звуку. Та й я так тямлю, ось ми теж писав, ось там у Лемків воно йде гет горі, отсюди на сисю фонему. Така, знаєш, скропіс наш визиряд. Ну, не знаю. Мусиш видіти просто, що в мене тут на мапі тепер указує. Не на мапі. Там горі такої, як W. Я за то якраз і кажу. Ну, то многі, бо видиш, тут на ні в лінії. Або сяк кіть на мапу никати, та воно від того якраз іде дгорі. Москевської як я був,
москевською, ото такої, як із риском. Воно много маю передали вже тільки. А то że гадат та бабця, воно є під том із риском в долині. Ага. Такий в другий бік. Ясно, я поняв. То воно много маю передаги у нас тільки. І то є польською такою. Traszę повісти, що була така мовознавиця Шепурська Овчаренко, вона досліджувала говірки нацяння, і вона записала, що в тих говірках, де лежить і кінською, там радше затягає на тот більш задний гук. І там теж перелічила села такі Павлокома, Лубна, Добра Шляхецька, Кінської, Мігова. І тут видить, що була така мішанина і перед, і давно, за те, що село теж лежить коло польських сіл. Угу. І то воно польська... там помішано? Воно там помішано, то есть і польські села теж поміж ними, як по черзіно, так? Так, там моє село і село Горі, вони не мають границі. Таке село Вітелів. Там була церква, як і в сусідських селах була церква, але там гадали юж по-польську, а моє село гадало по-руську. І доокола були польські села. Поняв. Таких різниць того села, зато отим же сповіл, гадає дерево. То є така, я б повіл, галицька риса. Зато же в Галичині, а я зі Львова, можуть повісти, приміром, на тій стороні. Не на тій стороні. Ага. На ту сторону. Там перейде дорогу на ту сторону. Я поняв. І це би рахується такою западнослов'янською рисою, розумієш? Так. То є така, мені видить, що то є така переходова риса між західними а східними слоїнами. Зато, що вона є, фактично по сьому і ділять. Епен по сьому і ділять. Тож, ід виходнослов'янським замітуть то ти бесіди, в котрих йде повноголосся, а ід западним то ті, в котрих не є повноголосся. І це тот наріжний камінь, як це тому каже. Так. І там лемки теж мають неповноголос, як младий, в улюче слышалем блато. Блато. Інтересно. Блато. Я поняв. Здрав'я, а не здоров'я. В моїм селі то хіба буде полюнізм злото. Теж там кінським гадають бил, спал, брал, встав і так далі, а не бив, спав, брав, став. В улюче гадають в кінським в третій особі. То є архаїка. І то є лемківська риса. А теж що? Видимо такі мітки, кружельця. Такі маленькі зелені. Так. То є села, то суть села, де гадають що. То є важливо за те, що ані бойки не гадають що. То є одна з тих рис, які дають виособити ті говірки, як лемківські. Я поняв. Ну добре, давай тоді йдемо на дальший аудіоприклад. Тут у нас село Бук. Так? Третє по списку у нас село Бук. Жовтий. І Жовтий на бойках. Це ми рахуємо бойківським діалектом.
Так, зараз я попробую включити це відео. Там у нас буде на 2 минути. Маленько більше як на 2 минути. Та будьте добрі, терпеливість, бо довго ми комп'ютер над тим думати. Ну, слухаємо. Такий, ten стів то була така груба деска. Стів. Такий з грубої то. І то був, значить, така оббудова навколо. Значить, де складалося хлібуш до того під тот бляд, під тот стів до стола. То значить, то так само така захорона була перед всіми, то щось відсувало, стів, і за столем ся брало хлібу, живність. To stolina nazywała się ta jama, taka pід spodом, pід blatом. Під блатом, то скриня така, шафа. I to się nazywało stolina? Столина. To tam trochę wchodziło tego chlіба. Слухайте, якийсь довгий стіл, так і було, значить, то забудування, там же повинно було. Ale wyjmało się z boku czy через верх? Пересувалося. Blat się пересувало. Бляття посувало на бік і вибиралося. Якщо вибрало, то щось заставляло з поворотом. No i inne są. Ну, такий був коротенький аудіоприклад. Тільки нам було виділено на нього часу. Нагадав вам ще раз, це був аудіоприклад із села Бук, котрий ми тут видимо означеним жовтою парвою, котрий ми тепер відносимо епен ед Бойківськом. Які інтересні риси я чув в цій. Проскочило у нього там таке слово як забудування, або мені се видить, що це вже якась пожичка, це мені пахне деяким полонізмом, епен забудування. Якраз із позад закінчення, бо мені тамся не чекало. Ну, дуже гладко уповів він слово «довгий». Руно так його кажу я, наприклад. Інтересно, що слово «стіл» він теж казав «стіл» через ту нескладну «у». Інтересно, коротше. А що таке бляд? Максим, помагай. Бляд. То є така по-літератську якоби бляха. Ага. Чугунна така плита. Там може все робити їсти або щось такого. Той же бляд може повісти на то, що зараз називаємо духовка. Ага, інтересно. Бо у нас тут докусинок. У нас тут видав блоудер. Духовка. Так, хто б хотів повісти за тот говір, навіть груп говірів. Там є таке село, на жаль, не знайшли жодного приміра стąd. Тісна, польську Тісна. То його видко немає. І там гадають так, як Закарпаттю, приміром, як би повів кінь. Я? Кінь? Так. І там щось такого. То не є «і», а такий от, як кінь. Я не годен повісти. Хочу повісти, що там тот умлаут, котрий у мене в діалектові, йо? Так. І то така, от та Тісна, Ветліна, хіба не хіблю.
і так далі, то те села гадає тот гук. Такий, як Закарпаття. Ще б хотів повісти, як в Улючі, вже ми слышали, як в кінським гадають етимологічних позиціях тут і там різні гуки, як воно там варює. Але стало по К, Г і Х гадають І, трошки рідше або такое приміром, дівки, або там кічки. Юже в тім селі видимо таку ізоглосу. Червона над Одряховом, під Сіноком. Вижу. Tu ся члена така ізголоса, То та ізголоса означить, що долов гадають К, Г, Х. А вище? А вище гадають Ке, Ке і Кі. Швидко залежить від того, де акцент. Приміром, як повілим дівке, але може бути там лемкі. Акцент падає на кінець, буде дівке, а на зачаток лемкі. І там іще виже, там гадають чисто і всюди. То є така одна з тих річей, що різнить. Ти ж повів о забудуванні. Так? Ай-яй-яй. Такое слово. Тобто є на кінці Галичина гадат паце, взуттє і обуттє, веселє, пам'ять, я ще смію і так далі. Ага, та хочу повісти, що це скорше всього не є пожичкою, а й це така регіональна особливість переходна. Так, то є регіональна осібність, і веде там друга така червона лінія, така вертикальна. Вона виділяє на захід, де чисто гадають паця, зять і так далі, а на схід зять, паце. І трудно мені повісти, як там би повіли на отих в буці, чи то є пожичка, чи то є щось свого, зато же, приміром, Команча, Мокре, там скажуть 5, а не 5. Але буде паця, в Команче скажуть престе, або престе. Хоча мали б повісти, як і решта лемків, прясте. В мене б повіли прясте. Але, приміром, в моєму селі буде не наголошено, може бути як 9, так і може бути 9. А теж, приміром, яйці. На яйця. Ага. У нас, наприклад, яйця або 9. Даже деколи ми твердо так і 9. Ну, там теж мішано. Ну, добре, низько говоримо за лемків. Та що, тоді включимо слідуючий аудіоприклад. Команча. Ну, зараз поникаємо, як там у нас Команча. То у нас теж буде на ютубові. Так, дораз. Там у нас буде 2,5 минути аудіо, лише треба маленько видержати. Шнувальничі. Німецьке.
німці так само. І пряли, і робили полотно. А то треба було вертеном, кудила. Тому що то предка. A jak już mali polotno, bile, taki lon, А то білили на ріне, на річі, на каміння і поливали, сонце засвітило, висушили знов. І прали. a jak szyli po tym? De doma, czy mali, czy tu już Ні, byli? кожен собі прав. А хто не вмів, ну то комусь да. Я на один був, це як то. A wy sobie sami szyli? Я сама шила. I jak to się szyło? Jak się to nazywało? Jak żeście sobie spідницю хотіли до церкви зробити, to jak? До церкви, то у мене ще там вдарка є, і спідниця, і жабарська, лайбек є. Якої darki? Боюкой нам взяла. A jak wy to robili? Opowiedzcie, żeby zrobić spідницю, лайбекс, ви самі робили. А бо таку до церкви, то ся полотно купувало спеціальне, то не було за своєю роботою. Розумієш? Це запаска. Це. Ale żeście kupili polotno, ale z niego trzeba było to Ага, треба було poszyty. пошити, потім позбирати красні. Ну, A jak to można było tak fajnie pozbierać kraśni? ну, так були. Три бабки. Бабка ще три. Три аж? Так. Czom trzy? Ну, бо то треба було покропити. І кожен то була різна, або квіточка, або яка колічка, або якась на тім матеріалі, на тім полотні. Ну, потім собі, а не велике, а не дрібне сильно. Ну і то все вшило. Ну, бо десь у нас потім теж уж однакове було, але то було ж коротко. Так то все запаска, а туди запаска приходила, ну то знову тут не було того збираного. Ну і таке то. A zapasku jak robili? А то осібно вже. Z czego była? Też Це, skupowanego? Куповане. Ale jaki pry... То вже інні кольори були. Та навіть таку запаску можна було зробити так, як хустка є. Білого була, білого кольору чи ні? І біле, і ріжне, і жовте, біле, червоне. То було ріжне. І ще Ну, думаю, усього нам доста, аби так плюс-мінус порозуміти. Так. Так, добре. Нагадав вам ще раз, і це був аудіоприклад із Команчі. Туйка видиме позначена фіолетовим. Доста близько на кордоні ід Словаками. Ну, я се тут повиписував такі інтересні характеристики. Наприклад, там зостався, це можна так оповісти, виникнув звук у тому містові після ш, ж, так і вона казала шити, вона би безюно оповіла жити, лише просто цього слова там не казала. І під таку саму рису відділюємо у деяких руснаків на румунському боці, вони там геть дулі на Мараморші тим люникавим теж телепередачу. Да, як десь виці були тут і люди, то теж казали жити, шити, і у тому містові у них стався той звук. Така інтересна характеристика. Но, інтересно, вона ще була кінчила слово церкву, но вона оповіла до церкви, да, як так. Там, де у мене бися чекало, наприклад, до церкви, теж з а в неї там було щось таке, гіби відкрито да, як так я то чув. Ну, далі ще така локальна риса туйка красний, туйка
Оці за границю із Березнянами будуть це давати п'ятішку. Там теж кажуть красний. Ну, так, ще що там інтересного такого було. Вона казала ріжне, таке, у нас би там звук Ж теж не взник. Це така їхня локальна характеристика. А ще вона казала червений. У нас оповіли би черлений, там кажуть червений. Або у нас на Лисичим, наприклад, кажуть червлений. Даже так. Ну, а Максиме, що ти можеш інтересного оповісти за цей аудіоприклад? Коли я слухав її, вона повідала вже. Хоча такої ogólnej angielskiej jest już. А на мапі мовознавця Штібера Куманча гадать уж. І я не годен повісти, що є якийсь такий вже вплив літератської мови, це то щось локального. Теж то та говірка вже має тут гуки на кінці в сполуках КГХ, вже їх не мають на півночі. І Команча і Бук гадають ме. Ходиме, носиме і так далі. Кінської і Вулюч, і там аж на полудне до Сянока, фактично десь сходить десь так от до тої межі КГХ, гадають мо. Але тут яка є інтересна річ? Українська мова, вона має, приміром, я сиджу, ні, перебачте. Там буде сижу видав. Ні. Це щось хотів поїсти. Приміром, по-українськи буде літає. По-галицьки, по-лемківськи літає не тільки в повітрі, але літає то борзо бігати. Ну, ясно, і це усяде так. І там лемки гадають, приміром, я бігам, ти бігаш, він бігат, ми бігаме, ми бігаме, ми літами, так? Там вони літають. І суть яка? То те говірки вже на північ гадають Кінсько і Вулюч. Приміром, лемки би повіли я пам'ятам, або я пам'ятам. І акцент, і ото м на кінці. Там би повіли я пам'ятам. І так само би повіли на долах, там коло перемишля і так далі. Там би теж повіли я пам'ятам. І Команча, і Кінсько, і Бук, там пам'ятам. Але далі пам'яташ, пам'ятат, ми пам'ятаме, Команче, на кінському буде пам'ятамо, така ні вашим, ні нашим. Обрізана форма, як в лемків, пам'ятаме, там пам'ятамо, а юждале там буде пам'ятаємо, як в українській мові літератській. То теж дуже інтересна така східно-лемківська риса з тим акцентом кореневим. Пам'ятам, літам і так далі. Лемків буде літам, але пам'ятам. А там ні. Інтересно. І же ж Команчі. І там цалі рухомий акцент.
І навіть така річ, що Штібер виокремив такі три річі. Такі наріжні камені лемківського говора. Сталий акцент, без відсутність тої протези, як око в око і так далі. Лемки гадають око. Мали би гадати око. І третє, то що лемки гадають кін, осінь, смерть, твердо. Казав Ісяйно, аж натвердо, то кінчаут. Так. І Команча, вона етнографічні, вона якоби лемковина, ноша, убрання, бит, халупи і так далі. Швидко лемківською. Але за тими трьома річами мова Команчі не лемківська. Як і мова кінського, як і мова вулюча, як і очевидні мова бука. І так виходить, що аж допіру ото та тильова, то є такий ядро лемківського говора. Допіру стон це зачинити. А то швидко і ще перехідне було говори. Але теж дуже інтересне. Зато же отот акцент пам'яташ, корневий, був такий мовознавця, перепрошую, був такий мовознавця Зілінський, і він гадав, що тут особливий акцент є теж лемківським, і теж такий дослідник був Панькевич з Закарпаття. І вони вбох гадали, що тот рухомий, назвімо його цікавий акцент, є таким переходовим стадієм між тим цілі рухомим акцентом українським і таким сталим польським, лемківським і східнословацьким наголосом. Ну, добре, давай тоді йдемо на далі аудіоприклад, йдемо на ту тельову. Там уже зачнеться, і видимо тут по мапі фіксований тот надголос. Так, але ще б хотів повісти, що Кажи. Дуже коло Команчі, коло Кінського є спільного з Закарпаттям. Приміром, там над Команчом є село Щавной. До речі, Команча юж гадат таке, а село Горі гадат такой. Не стягнуто. І там гадають, як Закарпаттю, там май більше, май ближе, май дальше і так далі, май далі і так далі. Йо-йо. Або навіть така цікава бойківська, бим повів, така риса, хоч ти ж слышав на Закарпаттю, село Вислок Великий, там гадають Овін. Не він, а Овін. У нас кажуть Увін. У нас подобна вислова. Не там надголос це кладе, у нас кажуть Увін. Там теж чути на половку так, ту таку О. Увін. Увін. Цяк. Так. І то є теж така дуже інтересна річ. А теж ота Команча Кінської, там гадають не так, як в літератській мові, а такий то є старий галицький акцент, приміром, найстарший, найбільший і так далі. А з тими ствердіннями «чж-ш» там його не мало би бути. І ми зараз будемо слышали, що хтильові «чи-жі-ші» або «че-же-ше» м'якше. А Команча має «ч-ж», як «життя», «шити». І то є польський вплив. Думаєш? Ну, так. І за жити. Ну, бо казав мені це
така риса, котра зникала там, де польського впливу не було в принципі. Я ти казав за Мараморський приклад, і там іпен то саме зникло. Шити, жити по тим самим містам. Мені се види, що там навіть в теорії не могло бути ніякого польського впливу. Там але той же Тверхрацький, такий мовознавець, який бадав тут лемківські говірки, бадали мараморожські і повіл, що там, приміром, може бути навіть в таких словах, як ходити, а не ходити. То вже се кличе фонетичну асиміляцію, там, де один звук наподобує другий звук. Є таке. Бо у нас, наприклад, теж бити або жити при тому. А в декотрих моїх сусідніх повіли б вже жити. Так. Добре, гадаю, давай йдемо потихеньку. Давай йдемо потихеньку на той далі аудіоприклад. То у нас буде село Тельова. Зараз. Ага, то й пише, що ця паніка вже в Штатах живе. Так. Добре, включав вам. Дуже їх було, що вони ще помогли то виганяти. Знаєш? Не били там же, Гоча пам'ятам, як били. Його до Мура до школи в Тельові представили, його били. Щоб йшов на схід? Щоб його били за інше, що його полічили за партизана. To było wtedy, jak wojna na wschód, czy na zachód? Na zachód. Już na zachód. To wtedy go aresztowali za jakiś karabin, tak? За що його за якось і тоді його били. Видів на свою чи власного били. При школі. A jego mama i brat już skoro pojechali do Kanady, tak? Є, скоро. Skoro А в czy його nie? не скоро. Ну він щидив, та не міг піти, бо в желу був. To chyba... Зато не пішов, з мамою і з татом. Mama z 48 piszła do Kanady. Як і мій чоловік, тоді пішла. Тоді пішла в тім році. To ich nie wygnali na zachód wtedy Polacy. 47. Вишили так і вас. Коча маму. Чекай. В 48 році. То не були вигнані, напевно. Що йде до Канади, чи що. Ішла до чоловіка з тим сином. Знаєш? A Fecio już był zamknięty. Fecio був зато за швидко папір мав, і що його зато не мусив zostaти, бо в ділу zostaв. Бо му не знайшли то зброю там в його хаті. А він каже, що не його було, хтось лишив. Десь нехотяче. Ці що зараз зробило там. Та він, може, ті повідав на колегу. Także wasze sestry i rodzice разом поїхали на захід чи на раз? Є, разом на захід і разом на Україну їхали, але вже їх вкрали. Rozumiem, їх привезли назад. А як już пішли на захід, то хто з ними йшов теж на захід з села? То саме сестри і все. А і другі люди з села, як ще йшли втори? Йшло дуже. Йшли їх сестри з Завадки. Чиї сестри? Тоді мені ще здає, йшли сестри, то там мамина. Кавичкарня. Барна. І то та йшла Гоноска. А чекай, хто йшов на захід веце? Чи йшли люди теж із... Йшли, виганяли все. Решта тих людей гнали теж на захід. Хто то люди? Чи йшла із Індранова втоді теж? Є. Яке ще села йшли втоді?
З яких там сел? З Омшаної йшли люди. З інших, видиш, з Омшаної, з Андранової, з Терсяної А з йшли. Абрамової ж не було нікого там, так? Ти пішли на схід? Не знаю. З Абрамову я не знаю, треба було ще до когось жити. З Смеречного наш то боїще? Ти ж не Не знав. знаю. Не знаю. Забула що. І коли сте їх більше зазвіділи, своїх родичів? Ой-ой-ой, я вже як 5 років їм ходила. О, в 46, 56 році їм пішла на весілля, бо сестра ще на заході женила. Мариша. Марися. То боїсте на весіллю. То була на весіллі. І потім прийшла з весілля, і зараз їм ж пішла, на другий рік також їм пішла до того. Зараз до Америки виїхала. І хто вас стягнув? Та чоловік, перший, І жили сте разом? 3 місяці. І що, був такий Ну, я думав, цього аудіоприкладу нам раз буде доста. Нараз можу повісти, що мені було тільки інтересно. Це був, нагадав вам ще раз, приклад із села Тельова, Туйкани. Із села Тельова, Туйкани. Які такі інтересні особливості я чув. Айно було дуже файно видко тут і наголоси. Ож домак були не такі з другого боку в цій лінії. Замітив там був таку легку діотацію, вона теж оповіла була знаєш, не знаєш, а знаєш. З якого там ще з того боку не чув. Не знаю, може там таке теж є. По наголосам ясно казала пішла, тогди. І ще, що було нечекано, вона казала, там, де за ту зброю ся говорила, вона казала зброю. Знайшли там зброю. Там був іпен тот Вона теж казала, що. Та й, наприклад, ще в неї була така риса, в принципі, доста подобна до тих, що на словаках тамки, до тих руснаків. Вона казала, то ти саме. Теж із фонему на кінцьові. Ну, такий характерний такий говор у неї. Ну, Максиме, що можеш нам інтересно оповісти за цю паніку? Ну, видиш, ту в Галичині ми теж гадаємо, то те саме, але з таким звиклом, не Глас гадає, то ті самі? Це як вас гадаєте? Самі, а не саме? Чи там саме? Тут ті самі. Сяк би у нас оповіли. Ну, а в нас би повіли то ті самі. В Галичині. Там, видиш, то те саме. За том лінією то ти. І то те, і так далі. Що би повіли за ту паню, że гадат такое і. Ходили, були і так далі. Не там є твердое і окреме, котре просто не палаталізує з предыдущу приголосну, і це було добре чути. Так, і я б хотів повісти за, видиш, коло шинока є така фіолетова меджа. Із голоса. Я вижу. Коло шинока фіолетова із голоса. То котра з них буде, хто понамалював много. Ага, вижу. Так. Із голоса номер 2. Так. І то так на захід від неї, а на північ там теж гадає так, там діти ходили, були
малі, доли. Гадаю, з тим і. І Тельова, а теж сусідські села гадають також з і. І то є інтересні. Теж бим хотів повісти, що згадали з «Ошто». І як могли слышати, в Тельові «Що», там далі теж «Що», там є такий острівок під том синьом лінієм. Це ся товста така, не? Горі. Пішла чорна межа. Ну така велика чорна межа, а далі за ним така товста синя, а пак сина. зелена. І там такий острівок, і там є обік него село Бойсько, і там юж мішанина «Що» і «Що». Як? Довкола... Що? «Що» і «Що». «Що». Добре. Так, довкола сянока «Що», але видиш в моєму селі «Що». От ті цятки там теж «Що». В Команчі то та бабця, вже змо слышали, гадат чимсь «Що». І про мене то було диварні. Нечекано такое. Так, нечекано. Я б теж хотів згадати, що от ті села, що коло поляків, там навіть може бути рідко польське яйцо. І далі ми теж за то погадаємо. Добре, давай туди йдемо на дальший аудіоприклад. У нас тільки бортное. Таким темно-фіолетовим визначено. Давайся на нього натягнемо. Так, будьте добрі, минутку потерпіть, видержте. Включав аудіоприклад із того бортного. Można było iść do szkoły, pomagali w szkołach, co prawda, tylko opłacić sobie mieszkania trzeba było, a tak wczytać się można było, ale że nas piszło od razu troje do szkoły, to było kurs za duże. Ja był najbardziej poszkodowany za to, że był obizdany ze szkołą, bo szkoła była zamknięta wtedy, kiedy trzeba było chodzić, to ja zaczął robotę bardzo wczasu. Проводили тоді інвентаризацію в лісах. Уряд робив то, секція урządzeniowa з Зеленогорського округу. Хоч я був вроцлавським, але вони jedne другим допомагали, бо то вроцлавським було кусь за мало, то Зеленогорським допомагали. А że ja już znał dobry kubaturu дерева, знałem się dobry w liści, orientuję się na żywostanie, nawet na bonitacji, bo tym był zainteresowany. Nawet znałem, w którym miejscu spiat dyka, a w którym kozy, a de zajaci sud. Ja nie mam żadnego problemu, jak przyszli Polacy i chcieli zabić czy dyka, czy sernu, czy rohacza, to ja piszę z nimi prosto tam i zbudził ze spania i mogli zabić. Ja nie mam z tym problemu, nikogo. Ale jak w tej inwentaryzacji ja był jeszcze nie letni, to jak widzieli, że ja tak sprytnie robię wszystko, jak trzeba było obrachować kubaturu, ja najwięcej mi obrobić. Ja paru tysięcy pozycji obrobił w kilku godzinach. Im się to strasznie spodobało. Oni już byli, to prawda, starsi robitnicy i mi priobieczali na drugi rok, ale muszę iść do szkoły. Oni mnie pozwól, jak wyjdą w teren, gdzieś w maju, żebym pojechał do nich. I ja tak zrobię. Ja piszę do...
No, думав, на цьому раз доста. Файно ми вчули такі характеристики епіньйового говора. Нагадав вам ще раз, це був членник із бортного, тільки таким фіолетовим визначено. Тут, але акурат у центрі екрану. Тепер мав. Ну, добре. Що можу написати, що я виписав такого, що мені інтересно хотів здесь оповісти? Тут вже дуже файно істо чути сесю фонему В, цей звук В такий. Чим далі йдемо на запад, тим ми його чуємо найбільше. Це файно видко. То саме і з наголосом, кіть у Тельові ще чути було маленько май плаваюче, та тут все було дуже стабільно. Кожен раз на передостанній заяці, відділи, такі інтересні. А ще що я виписав, дуже нечекана така семантична конструкція. Там, де я би, наприклад, оповів пошкодувавим, та він оповів аж бивим пошкодований. Бивим пошкодований. Я такої конструкції ще ніде не чув. Ну, теж мені це дуже полюбило, теж досить інтересно. Ну, Максиме, що ти можеш оповісти за цього пана? Так, коли гадати о гукове В, треба повісти, що там радше на всході скажуть била, ходила, мала, а юж там на заході, там скажуть, там радше сказують била, мала, браво, молоко, а не молоко, там молоко навіть на крайньому сході, на крайньому сході. І теж хотів би вам повісти, що отам Команча, Тельова, там кажуть, приміром, там мовлять, Команча скаже цвинтар, м'якої ри. Ну. А юж там бортнім, там буде твердо, маляр. Тельові буде маляр. І то є така важна річ про мене, за те, що бортне юж як така двер до західної лемковини. Тельова центральна, бортна юж така двер до західної лемковини. І одна з тих західних рис є то В. Мава, брава, спаво. Ну, а теж деяка лексика, якої не слышимо там на всході і акцентрі. Понятно. У нас тільки ще став аудіоприклад із Фльоринки, що є за то село многом ще начитав був. Так. Так. Я би, до речі, хотів повісти, що Кажи. Лемко то є така, ну, радше інтелігентна назва і така майже воєнна. Ай-яй-яй. А горше були, там от в моєму селі то були руснаки, там юж де КГХ, там руснако, і гадали в моєму селі по-руску, там по-руску, а то як зараз гадають русинський, або там русинський, то є такою штучною, але Верхрадського однашалим то руснацький, не руснацький, а русинський Флоренції. І було про мене то досить диварні теж. Що то
не цілком такий штучний термін русинський, але і люди так теж гадали. І Флоринка, село, яке ми зараз будемо слышали, гадало русинське. Добре, тоді йдемо на той приклад із Флоринки. Чи з Флоринки. Не знаю, як справно наголос покласти. Добре, зараз буде. Мусите витерпіти, бо тяжко моєму комп'ютерові. Ми оглядали місця, де чим не можна би було зробити. Були місця таке, що пасувало на ватру, але були місця таке, що значить, великий кошт дороги, до збудування дороги до того місця. А нас не було стати. В кінці ми поїхали до Воливча, бо там Грабан. Він гадав, що там можна би було зробити вже ватне місце. Ну, було ватне місце, але знову не було наших людей так. А перед тим іще я споткався з двома газами з Ждині, з Петром Чухтом і з Джамбом Стефаном, котрі гадали мені, що, слухай, в нас є таке файне місце, że na watru, żeby jakoś to zrobić. I ja, znajući o tym, nie powiem tym, що зробили разом, не повім їм, що там і там ми гадали, тільки оглянули ми в Бортному, в Оливці, і потім гадам, так, слухайте, поїхали ще в одне місце, о котрим вам їм не гадав, то де, до Ждині. Поїхали ми там, пішли ми до Петра і до Стефана, і гадали, що така і така справа. Wspomniałem, że Doński Ciż był, nie? W tym. I pojechaliśmy na ten plac, obejrzeliśmy, no gadają, to my tam już nie pójdziemy. Nie pójdziemy. No już tu zostanemy. Naprawdę jest, bo jest ładny plac, nie? I co dalej się dzieje? Także my zaczęli starać się o... Okej, myślę, że dasz. Okupno toho placu. Zemlji tej zemlji. Z kupną zemlji był kłopot taki. To znaczy, może tu nie będę aż tak strasznie narykał, jak to było, ale nie fajno było, dlatego że to trwało 1,5 roku. Doszło do tego, że w końcu Мене так odsyłali. Gmina, bank, gmina. I co jeszcze, że tam takie osoby były дуже znane. Nie będę opowiadał tu, kto to był, bo to by było nieładnie. Ale to były nasze ludy. No raczej pochodzenie naszego byli. Także w końcu doszło do tego, że widzę, że coś tu jest nie tak. Pojechałem do Stefana, do Żdyni i gadam, słuchaj Stefan, a najpierw się upewnił, czy dyrektor banku będzie zaraz w biurі. Ну, думаю, того було досить ми довго слухали. Нагадав вам ще раз, і це був аудіоприклад із Флоринки в ціні, тільки таким оранжевим визначеною. Що вам повісти? Чесно повім, я не аж дуже видів подайкі розділи поміж тим, як говорилося у Бортному та як це говорило у Флоренці. Ці два аудіоприклади мені були досить подобні. Я поміж ними ніяких таких сильних розділів не чув, не видів. Єдно лише, може, він казав ті ж, а не чуєм як у Бортному казали, чи ті ж, чи ти ж, бо знав, що туди має на виход є варіація ти ж.
Чуєш, Максиме, ти не знаєш, а у літературній варіації Лемківського там що взято? Ті ж це теж? Мені ще здає, що ті ж. Ага. Ну, туди буде Але- такий і у Флоренції. Але месі вже і теж пишуть. То ходить хіба скąd походить автор. Угу. Я поняв. Бо я не дуже там знав історію тої кодифікації. Тося стало релятивно недавно, десь у 2000 році, і добре тямлю. Ну, так. Я мам претензії до тої кодифікації за те, що дуже там таких речей, що або bardzo локальне, або не цілком лемківські, або такий мікс дуже bardzo різного. Там з заходу, там з сходу, і то річі такі непоєднувані. Ага, я тебе порозумів. Так що, думаєш, ож та варіація літературна є досить така суб'єктивна, йо? Так. Мислю, що так. І то та варіація є горліцька, і от та горліцька варіація фактично флоринка Ну, то так близько. якоби підпадає під нього. Але що мені інтересні, направду, коли слышно добрі того чоловіка, там в центрі, на сході, там сказують щось, приміром, прикметниках «кий». Там найбуде лемківський, а юж в Флоренції слышимо «кій». Хоч лемко. Лемко, але лемківський. В Команче і в Тильові буде лемко і лемківський. В моїм селі буде лемкий і лемківський. Та то так теж помішано. Так, і теж така інтересна лексема полонізм гадати. То села, де моє село, там гадають гадати. В значенню говорити літератським. Команча гадать говорити. І Тильова гадать говорити. Бортне трудно мені повісти, як гадає, а Флоринка гадать. І то «г», то є польською. Наші села мало переробили то під фонетикою і гадають, а там полонізм гадати. Я так тямлю, тут шлонзаки кажуть «годать». Це якось так. Так. То там уже недалеко виціть. Уже недалеко виціть. Ясно. Але не іно шлонзаки. Зато же і там під Ряшовим, і то те польські говірки над Лемковином, виже, там теж слышимо «йо», а не «я». Я беде годоць. Ну, щось такого. Годоць. Порозумів. Добре, а туйка ти позначив на мапі синім, такий маленький дарабчик землі. Що там такого особного?
Чекай, ти ми писав, що подайкий гиби окремий діалект, можу так позначити. Так. Я вже не тямлю, що то було. Ну, витить у нас тот послідній аудіоприклад. То явірки, так? Так, тот послідній аудіоприклад, то у нас явірки. Добре, явірки, добре. Перебачте. Ну, зараз тоді включимо ще аудіоприклад 20, та пак за нього поговоримо. Ну, мусите минутку видержати, закися грузить. Ну, приїхали тут без нічого, деяка ще копійка ще остала, як було прив'язане тут на грудях, ну то ще хліба купило. А так, ну так виходило всяко, виходило так, що навіть ми, були такі часи, що його тато, ми в Америці були, але прийшлося по жебрах йти. По жебрах не йшли, але красти ми не йшли. Красти ми не йшли, виплакали ми ще, сльозами ми повечеряли, але красти ми ніде, ніхто, нічого. А тут на такій була вулиця пуста, і так прийшла одна полька, виїжджала już до Польщі, а нас там цоси 5-6 родин, teraz почта, там був польський дом. Прийшла і дивиться, патрить на нас, ми тако мурцяни, діти плачуть, уші по нас ходять. Вона каже, матко боска, люди, та як же ви будете жити? Як ви бідні? Може і мене таке нещастя чека. Там пішла, принесла мідницю, принесла баняк, нагріти воду, помити, то трошки, щоб ми ще хоч чуть-чуть, щоб нас уші не їли. Ну, а потім так помалу, та й ту ми пішли грядку полоти, то ми пішли десь бульбу підсікати. І так помалу, бо ми в марцю виїхали з Донбасу. От там з Волошовограду, а то зараз Луганськ. А наш рідний Вуйко, мамін брат, поїхав перед нами десь в лютому. І в п'ятницях під Добромілем там погмірали. І навіть їх на цмінтару не похоронили. Люди бо казали, що вони мають тиф, то ми на цмінтарю їх не будемо хоронити. А похоронили їх під цмінтар, під муром. Під муром їх там по часі 5 родин. Я пам'ятам Шишака Павла, Вуйко Шимчак, teraz Підушку Олю, другого Шимчака Івана Шума, і чого, і ще то, хто-то там з ними поїхав, ну, байка. Ну, 5 родин, то пам'ятам добре, що помирали там і навіть не в доски, а так просто скинули в яму і все, без ніякого, хоч би солому були, послали їм. І там... Ну, я думав, доста. Я так думав, доста. Насправді, доста такий драматичний аудіоприклад. Видко ж сися жона много чого виділа. Ну, добре, що мені було інтересно, що такого чув. Вона оповіла один раз на цвинтару, а другий раз оповіла на цвинтарю. Та один раз на твердо, другий раз на м'ятко. І тут не дуже понятно, це у них дві форми просто, це вона просто, це то вже у неї якийсь другий влив, та воно не кожен раз проявляє. Непонятно. Но то рік, воно так гучить розмаїто, приміром. В явірках воно може направду бути як твердим, так і м'яким. І в моєму селі, приміром, тута бабця повіла раз лікарем, а раз лікарем. Ага. Я щось навіть не замітив, знаєш. То не в тім примірі було, а було
коли з ним гадав. І в фактичні там говірках, хоч говірки суд коло гуралі, No, але to там якраз то десь туйка вже, ні? Так, там już górali. В Польщі то найзахідніше село. Найзахідніше. Już далі там інополяки. Інополяки. На полудне там суд руснаки. Йо, сюди, цяк. І як то- так ото було. Ага, сюди. Ну, стара любовня Ай-яй-яй-яй. і так далі. І то села Явірка, Чорна і Біла вода, вони ще лучать з русскими говорами долов. Але, як видимо, не лучаться з рештом Лемковини. Зато там суд такі реси, що суд там на словаках, тих говорах русських, якоби лемківських, пряшівських, але німа на Лемковині і навпак. На Лемковині німа тих річей, що суд там в Явірках і так далі. Тут села називають лемки Цотака. Цотак. Ну, вона казала цосі, там, де я би пою дащо. Так. Вони гадають цо, як поляки. Ага. Поляки теж гадають цо. І там гадають цо. Тож така bardzo інтересна риса, що яким Борше повів. Лемки кажуть стіл, кінь, там віз. Ну. Там отот гук він якоби в українській мові і. Зато же там сказують беб, кинь, кин і кинь. Хоч до речі, знову таки, там може бути огень, а на заході Лемковини огень. Ото тверде. Тут десь, ні? Біля Флоринки, десь в цьому діапазоні. Так. Там буде огень, а в Явірках огень. І на сході Лемковини теж огень. І вогень. Як де. Йо. Ну, я лише так згруба міг би повісти ось айно, тільки було чути много більше таких сполучних рис із тим, що я чув на словаках, якось з тим, що я чув у спередущих прикладах з Бортного, з Флоринки. Даже я би повів ось тот фіксований наголос, не так сильно туйся проявляв який у прикладах з Бортного та й з Флоринки. Ну, то так мені це суб'єктивно привіділо. Може то бути без того, що та бабця живе в Львові. І хоч chcesz того, не chcesz, але то та літератська бесіда впливає. Jo, ty się prosto z czasem asymilujesz, pak, nie? Так, і мислю, що вона радше прибує так, як і я. Прибує гадати том своїм говірком, але już гбиті гадати радше місцевим мовом, львівському. Ну, пока, ну, хід не маєш того або околя таким мішанином. Ага. Мішанином такому лемківського, львівського і так далі. Йо, ясно. Ну, так то понятно, там, кіт не маєш того околя, з котрим би ти міг приказувати кожен день, та воно ся буде помаленьку з тебе витручувати гет.
Ну Так. добре, я чесно, так ти повім, я вже дуже змучений за низьки. І це було всього доста много, було всього дуже много. Низьки ми пробрали деякі такі граматичні та й фонетичні характеристики цих діалектів, котрі ми кличемо лемківськими та й бойківськими, акурат на прикладах тих, котрі суть на території нинішньої Польщі. Я си так думав, що було б розумно вчинити пак ще один стрім, ще одну трансляцію, на котрих би ми никали на лінгвістичні мапи. Там ще було много інтересних прикладів, я лише так ото бігом був проникав, не вичитував все детально, або там були деякі такі моменти, за котрі би треба розказати, або то не я тепер не видержу силами, та я так думав людям, котрі нас никали у чатові теж, треба маленько перепочити від цього. Я учиню пак під цим стрімом закріплений коментар, куди я позбирав усі ці ресурси. Там будете мати ICC відео, котрі ми включали туйки. Там будете мати ICC мапу, на котру ми тепер никаємо. Усе там буде поширено, та будете сьогодні мати до того доступ. А теж хотів би повісти, що я з молодим Лемковином, то є така організація в Львові, борше відсканували деякі мапи, як де гадали на Лемковині. Була така велика мапа Штібера, мовознавця, і там кожен може позирати, як гадали госелі, або хтось з других країв хоче вздріти, як то було на Лемковині, де гадали, і так, де іншак гадали. І можете теж ще звертати до нас, і ми вам метнемо ту мапу в Фейсбуку або в Телеграмі, де вам буде добре. Супер. Дякую тобі за нинішню трансляцію. Дякуємо за те, що дякуємо всім, хто нас никав низько. Ми з вами скапчаємо ще відео через пару тижнів, коли подширимо ще дещо інтересне. Та що, будьте здорові, сокотіться, бо низько тяжкий час, треба се сокотити. Будьте здорові та й майтеся. Все, виключав стрім.